Добрый вечер. В эфире «Бугунь». Сегодня вечерний праймовый информационный эфир на телеканале АТР, который для вас проведут Ірина Ромалівська та Ейдер Муждабаєв. Вітаємо. І розпочнемо ми нашу програму з новини дня. Сьогодні президент підписав указ, яким ввів в дію рішення РНБО. Серед іншого, він розширив список санкцій проти російських компаній. І от нові, хто до нього потрапив до цих списків, це соціальні мережі Однокласники, ВКонтакті, ресурси Яндекс, Mail.ru і таке інше. З нами на зв'язку Артем Біденко, держсекретар Міністерства інформаційної політики України. Артем, вітаємо вас. Чи чуєте ви нас? Вітаю. Так. Хочеться з вами поговорити, от як до цього, чи були дискусії у самому міністерстві, бо це рішення стосується мільйонів українців. Я звертаю увагу, що це є рішення Ради національної безпеки України і безпеки оборони, і міністерство не може дискутувати щодо цих рішень. Міністерство ніяк не бере участі в засіданнях Ради національної безпеки. А до того, коли приймалося з Міністерством інформаційної політики, невже не радилися? Ні, звичайно ні, тому що Міністерство інформаційної політики, це і структура виконавчої гілки влади, Ради національної безпеки і оборони. Так, трохи зник зв'язок. Артем Біденко, держсекретар Міністерства інформаційної політики, мені здається, вже нас не чує, але ми будемо намагатися ще раз налагодити зв'язок і повернутися до цієї теми. А поки ми будемо вам представляти гостя, який вже є в нашій студії, Сергій Гайдук, віце-адмірал, командувач Військово-морських сил України з 2014 по 2016. Так, це правильно. Хочемо поговорити про морську доктрину України, якої ще немає. Незважаючи на те, що в травні 2015-го президент Петро Порошенко підписав, затвердив знову ж таки рішення Ради нацбезпеки і доручив розробити цю морську доктрину, але досі ми її не маємо, так? Так, да. Відомо чому? Дійсно, указом президента було визначено трьохмісячний термін на опрацювання морської доктрини. Термін цієї морської доктрини до 2035 року. Тобто це державний стратегічний документ, який повинен був визначити перше стратегію розвитку, основні напрямки і сформувати національні інтереси, морські національні інтереси, сформувати їх, забезпечити їх просування і в тому числі захист національних інтересів на морі. Сергей, мы продолжим, наверное, разговор чуть попозже. Вы обрисовали, для чего нужна доктрина. У нас просто снова на связи Артем Біденко. Ви нас чуєте? Так, я чую дуже поганий зв'язок. Я не обірвалася, коротко повторюю, що ми склали список сайтів, які є, по суті, порушують українське законодавство. Через експертну раду його пройшли і передали на Службу безпеки України. Це було в кінці квітня. В цьому списку не було соціальних мереж, які вказані в рішенні Ради національної безпеки. Відповідно, вони внесли це чітко рішення Ради національної безпеки, не подавалося міністерством. А чого не було в цьому списку від міністерства, чого не було соціальних мереж? Мені складно сказати, чого не було, тому що ми аналізували, по суті, засоби масової інформації, а не соціальні мережі. А скажіть, будь ласка, пане Артема, чи можете ви навести приклади інших країн, де заборонялись би соціальні мережі? Звичайно, можемо навести такі приклади. Окрім Північної Кореї там? Китай, Північна Корея, Росія, це якби найбільш наочно. Дуже, мені здається, що дуже не хочеться особисто мені бути в цьому переліку, в цих саме країн. Відколи це рішення вступає в силу та що робити користувачам, наприклад, Mail.ru, Яндекса, Касперського і такого іншого? В міністерстві є розуміння? Я хочу завершити. Я звертаю увагу, що це тимчасове рішення, тобто тимчасові санкції введені на період війни, фактично.
І, звичайно, що, по-перше, світ ще не стикався з подібною гібридною війною. Я впевнений, що і інші країни, якби вони зіткнулися з такою ситуацією, навіть країни, які беремо за взірець демократії, Британія, США, можливо, не теж розглядала питання введення певних обмежувальних санкцій щодо тих каналів комунікації, які, по суті, ведуть пропаганду та порушують територіальну цілісність країни, та, що найголовніше, є джерелом комунікації між для терористів, для сепаратистів, для тих груп, які планують певні провокації на території України. Пане Артеме, чи є в міністерстві розуміння, чи якісь поради користувачам цих соціальних мереж, цих поштових сервісів, що робити, відколи там переносити свої листування, чи що робити? Слухайте, ці поради були розроблені ще 3 роки тому, і це не є поради міністерства, це поради здорової, нормальної людини, що переходь або на міжнародні мережі, як Фейсбук, якщо ми говоримо про соціальні мережі, або якщо це програма не забезпечена, то переходь на українське, якісне. Тут нічого нового немає, у мене немає, 3 роки тому я закрив і ВКонтакті, Однокласники, і немає цих аккаунтів. Особисто вам, як держсекретарю Міністерства інформаційної політики України, ви розділяєте думку про те, що це все ж таки прояви цензури з боку держави? Ні, це не є прояв цензури, тому що цензура все ж таки стосується засобів масової інформації. Соціальні мережі вже давно в всьому світі стали структурою засобів масової інформації, хочеться нам чого ціні. Але зрозуміла вас, дуже дякую. Артем Біденко, нагадаю, з нами був на зв'язку, державний секретар Міністерства інформаційної політики. Ми говорили про сьогоднішнє рішення президента України, яким він розширив список санкційних російських компаній. І серед іншого туди потрапили соціальні мережі, такі як Однокласники, ВКонтакті, і відомі ресурси, як Яндекс, Mail.ru, антивірус Касперського. До речі, цікаво, що буде з програмою, наприклад, 1С, якими користуються всі бухгалтери країни, мені здається. Я хочу добавить только, что вот эти сети, которые запрещены, ВКонтакте и Одноклассники, да, они все-таки в меньшей степени являются аналогами или трансляторами СМИ, потому что я смотрю по репостам, в статьи, да, 8000 репостов идет на Facebook, 1 ВКонтакте и 0 в Одноклассники. То есть это все-таки не совсем Facebook, да, а ВКонтакте там другая проблема, там же музыка, и им пользуются подростки, которые, в общем, аполитичны. Вот тут с музыкой, потому что музыки нет в Фейсбуке, да, и как мы слышали от министерства, для них это, в общем, тоже был таким сюрпризом, и они сейчас будут, наверное, думать, что рекомендовать что-то нужно, потому что надо что-то тоже предложить людям взамен таких вещей. Сергій Гайдук, віце-адмірал, колишній командувач Військово-морських сил України в нашій студії. Ми, нагадаю нашим глядачам, говоримо про морську доктрину України як морська держава, але в нас взагалі її досі не існує. Чи існує якась, яка до того діяла? Дійсно існує, вона була прийнята в 2009 році. Але застаріла. До 2035 року, але ж ми повинні собі розуміти, що виклики і загрози, тобто для того, щоб сформувати морську доктрину, це стратегічний державний документ, треба 2, мабуть, позиції. Перше, це дійсно стан морської галузі держави, і друге, це які виклики і загрози, сформулювати виклики загрози, які змінилися, ми знаємо з якої причини. І друге, опрацювати і уточнити перелік національних інтересів, які з цього випливають. А що робить цей документ? Я не розумію взагалі нічого на війні, на військовій справі, таке інше. Що він взагалі робить? Я бы хотел просто добавить вопрос твой. Это правда, что раньше доктрина военно-морская, по крайней мере, Украины была ориентирована на противодействие на Черном море войскам НАТО, то есть Румынии, Болгарии и так далее? Трошки не так. Ви повинні зрозуміти, що морська доктрина держави – це не суто військово-морський чи там воєнний документ, да? Це документ, який розглядає повністю всю морську діяльність держави. Не лише військову. А це тобто, якщо подивитися структуру морської доктрини, то вона, нинішня, яка зараз протягом фактично 2 років, так у нас і не відкоригована, і не прийнята від тої доктрини, яка була 9-го року, вона визначає, перше, це національні інтереси, вона визначає загрози,
І потім, саме головне, напрямки формування, реалізації і захисту цих національних інтересів. І це стосується і суднобудівної, і судноремонтної галузі, і гідрографії, і морських портів, Риболовля. рибне господарство, це морські перевезення, трафіки, які дуже важливі, Зрозуміло. і військово-морську діяльність. Тобто це більш Не, ну, в все-таки, широкому... Сергей, мы воюющая страна сейчас, да, Так. и понятно, как изменилась ситуация на Черном море с аннексией Крыма, и какие там силы российские и так далее. И теперь уже мы, наверное, я это все-таки слышал, что в число потенциальных противников входили страны НАТО в той доктрине военной украинской, которая была. Ситуация поменялась, все-таки военная, наверное, часть, она важна, но она первостепенна, без нее как бы вообще невозможно говорить ни о чем. Нет? Це однозначно, тому що один із основних в даній ситуації, який знаходиться Україна в стані війни, це захист суверенітету і незалежності України. Тобто однозначно перший національний інтерес, який постає, це якраз цей інтерес, який пов'язаний з захистом суверенітету і цілісності України. А для того, щоб його захищати, потрібні потужні військово-морські сили України збалансовані, морські частини Державної прикордонної служби, ну, однозначно ті угрупування, які діють на приморських напрямках. А смотрите, правильно ли я понял, что раз это было в мае прошлого года, и 3 месяца президент дал... 15-го року. 15-го года, да? То есть это должно было быть к сентябрю 15-го года уже доктрина должна была быть готова, Так. разработана. Так. Это просто похоронилось где-то в бюрократических кабинетах? Просто об этом забыли совсем? Или как? Ви розумієте, да, це от, я би сказав, ціла система. Тому що імітація державної морської політики, вона в Україні присутня. Приведу два простих приклади. Да? Перший – це 2008 рік. Указ президента щодо затвердження рішення Ради національної безпеки України про Україну як морську державу. Хороший документ, стратегічний документ, визначив всі напрямки, були поставлені завдання. У 2009 році після цього указу з'явилася морська доктрина, яка повинна була бути відкоригована. Але ж в 2015 році цей указ скасовано, як не реалізований. От простий приклад морської державної політики в нашій країні. Хоча я повинен сказати, що ту спадщину морську, яку ми отримали від розвалу Радянського Союзу, вона давала всі можливості і давала всі потенціали України стати класним геополітичним регіональним гравцем, в тому числі і потужною морською державою. Але зараз ні. Давайте послухаємо, от я підготувала до цього ефіру один коротенький синхрон Петра Порошенка. Він датований 11 квітня 2015-го. Тоді президент відвідав фрегат «Гетьман Сагайдачний» і, спілкуючись з моряками, заявив, що починається реалізація програми відродження українського військового морського флоту. Давайте послухаємо це. Подібно тому, як ми за рік з нуля створили боєздатну армію на Суходолі, яка зараз міцно тримає оборону на сході України, ми здатні повторити подібне диво і на морі. Подібне диво повторили чи ні? 2 роки пройшло від тієї заяви. Реально подібного дива не відбулося. Реальний стан як цивільного флоту, так і військово-морських сил України можна характеризувати як критичний. І саме головний висновок повинні всі зрозуміти, що флот кавалерійськими наскоками за рік він не будується. Це процес тривалий. Хто винен? Це процес тривалий, це процес безперервний. Хто винен? В цій ситуації? Так, на кому відповідальність? Ви особисто на кого покладаєте? Я вважаю, що це недальнозорність української влади. Українська влада дуже таке розмите поняття. От дивіться ситуацію. Міністр, президент. Я почув вас. От давайте задамо собі питання. Хто винен в тому, що видається указ президента? Хто винен в тому, що але він не виконується? Так, наприклад. І хто винен в тому, що військовий флот не відновлений, незважаючи на ті заяви, які ми тільки що чули?
які були зроблені 2 роки Я ще раз тому? говорю, основна вина стоїть в імітованій морській політики. Тобто на виборах, на виступах, на дні військово-морських сил України всі згадують про флот. Але реально, ви ж розумієте, що флот будується через призму державних програм, наприклад, кораблебудування. Да? От зараз ми ведемо розмову про новий корвет, Интересно. який з фактично 3 роки його процес будівництва він зупинений. А где? В Миколаєві будується. И сейчас просто стоит работа. Так точно. Хоча ситуація така, на 62% розроблена проектна документація, на 32% проведені роботи по будівництву, але процес будівництва корвету зупинено. Немає грошей чи немає політичної волі, як то Немає говориться? політичної волі. Гроші завдає. Але сама велика проблема – це ми повинні зрозуміти, що флот будується в незалежності від політичних і бізнесових амбіцій. Флот – це процес безперервний. Які б не були ці протиріччя, але цей процес, він не може зупинитися. Як тільки він зупиняється, от, як, наприклад, приклад цього корвету, да, то ми відкидуємо себе на дуже багато років назад. І в тому числі виступаємо як ненадійні партнери. От що таке будівництво одного корвета, я хотів би от закінчити цю фразу, щоб ви зрозуміли. Це кооперація 200 підприємств. 200 підприємств. Із них ця кооперація, вона поділяється на зовнішню кооперацію і внутрішню українську Тобто це кооперацію. не лише українські підприємства, а І скільки принаймні? 8 країн долучаються до будівництва цього корабля. Це 14 іноземних підприємств, які залучені И до они цього обмануты, процесу. получается, что ли? Контракты с ними не выполняются? Что? Виходить така система, що ми виступаємо, Україна отримує негативний міжнародний імідж як ненадійного економічного партнера, тому що саме будівництво корвета – це не лише проблема Міністерства оборони чи проблема Генерального штабу. Ви зрозумієте одне, що кораблі чи морська техніка – це загальнодержавна проблема, тому що це кооперація, величезна кооперація підприємств и величезный имидж нашей державы. Я хотел бы заметить 2 вещи. Вот первая вещь – это то, что вы говорите о том, что военно-морской флот никак не развивается, а даже больше того, заморожено строительство корвета нового, никак не вяжется в моей голове с недавними заявлениями пограничной службы о том, что российская группировка в Крыму готовится к наступательной войне. То есть это может быть морской десант, это может быть выход кораблей из Севастополя, там, понятно, да? То есть вы как военный человек понимаете, что какие могут быть боевые действия в случае высадки десанта, условно говоря, в Одессе, там, где-то еще, да, в Николаеве. Да? И в то же время ничего не делается в укреплении флота. Да? Это надо делать, насколько я понимаю, срочно, но срочно корабль не построишь. Но есть же второй путь еще. Кроме строительства своих кораблей, можно закупать корабли БУ, извините. Так поступают многие страны. И более развитые страны, они могут делиться своими кораблями с Украиной там, за меньшие деньги. И это можно привести такой корабль в боевое состояние, там, не знаю, за полгода. Почему это делается или не делается? Надо ли это делать? Діло в тому, що розглядаються такі варіанти. Тобто, на мій погляд, для того, щоб скоротити термін відновлення боєздатності військово-морських сил України, як однієї із складових морської діяльності і морської складової нашої держави, підхід повинен бути комплексний. Тобто суто будівництво, те, що ми можемо будувати, треба шукати економічні і політичні форми, яким чином, по досвіду, наприклад, країн після Великої Вітчизняної війни, які втратили, наприклад, Італія, Франція, свої флоти втратили, в тому числі варіант Туреччина, країна НАТО на Чорному морі, тобто підхід був такий, тобто тут варіантів безліч, починаючи від... Из того, что вы сказали, мы понимаем, что корабль мы не построим в ближайшее время, об этом стоит забыть, это как минимум на 2 года, на 3, да? Значит, если у нас оголенная, не оголенная, но очень слабая морская защита, может быть, надо срочно ставить вопрос о том, чтобы мы должны закупить какие-то корабли. Уж я не знаю, в каком там количестве и качестве какие-то корабли нужны. А кто-то вопрос этот ставит вообще, вот так, учитывая то, что там группировка стоит в Крыму большая и морская в том числе? На жаль, це є дуже велика проблема, тому що за часів незалежності протистояння і, на мій погляд, невірні прийняті рішення, що стосуються морської складової нашої держави, вони мають місце.
Тому зараз з урахуванням загострення ситуації, в тому числі на сході нашої держави, більше уваги знову ж приділяється сухопутній складовій. Там є Маріуполь, там є до флоту, загроза також через акваторію Азовського моря. І до флоту, на жаль, знову руки не доходять. Ви кажете, неправильні були зроблені там якісь кроки, які саме? Ну, тобто от на розвиток чи та на загублення військово-морських сил України. Що саме було зроблено, що ми маємо в такому стані, як ми зараз маємо? Ну, саме головне, от дивіться ситуація. Що ми отримали в спадщину? Да? Ми отримали 1/4 частину від морського потенціалу Радянського Союзу України. Але за цей період ми втратили ми говоримо поки про цивільний флот. Ми втратили Чорноморське морське пароплавство, яке було в першій десятці світових морських компаній. Ми його втратили. Ми отримали після розподілу Чорноморського флоту 140 вимпелів, тобто 40 бойових кораблів і 100 суден забезпечення. Але за часи незалежності ми списали на голки, як говорять, 64 вимпіла, а добудували аналоги від часів Радянського Союзу всього 5. Ви розумієте? І зараз у складі Військово-морських сил України залишився один флагман Сагайдачний, який ще не вислужив терміни служби, тому що корабель, як і літальний апарат морської авіації, він має свої терміни служби. І, на жаль, хотіли б ми не хотіли, цей корабель треба або модернізувати, або будувати на заміну його нові кораблі. Що, крім Гетьмана Сагайдачного, у нас є? Ми маємо зараз 11 бойових кораблів і катерів, але, на жаль, ми повинні констатувати факт, якщо ми не приділимо уваги розвитку бойової складової морської могутності держави, то ми найближчим часом просто втратимо корабельний склад. А ці бойові кораблі та катери, вони боєздатні? Вони в основному боєздатні, але вони ж аналогові, і термін їх експлуатації вже перевищує на критичний. Переведіть, пожалуйста, нашому. Аналоговий, ну, є така термінологія, тобто, і в тому числі і наші керівні державні документи, наприклад, як стратегія національної безпеки, да, там, воєнна доктрина, вони мають декларативну частину, в якій говориться про те, що військово-морські сили України повинні бути готові там до оборони нашої держави, і в тому числі до проведення міжнародних операцій у складі коаліційних сил Європейського Союзу і НАТО. Так от тоді виникає питання, з яким ми активами йдемо в Європейський Союз НАТО, якщо вони всі на цифрі, вони всі в космосі, а ми йдемо на транзисторно-ламповій техніці часів Радянського Союзу. Даже так все плохо? Так. То есть фактически советские корабли – это музей такой советского флота? Так, добудовує 70-х, 80-х років. А от що робити? Взагалі в Міністерстві оборони чи є якась структура, чи то якісь люди, які збираються і вирішують, що робити? А хто-то відповідає за це взагалі? Ні, зрозуміло, що є ВМС, але от чи обговорюється це? Чи... В Міністерстві оборони в Генеральному штабі таких структур немає. Тобто є командувач військово-морських сил, який, скажімо так, от тут теж виникає дуже цікаве питання, це паритет можливості, спроможності, да, і відповідальності. Це дуже важливо. От. І в цій ситуації, коли, скажімо так, можна зробити крайньою людиною, яка не є, скажімо так, керівником такого рівня, який приймає державні рішення, то це є реальна проблема. Тобто у командувача немає ніяких функцій, чи що? Я не можу зрозуміти, що до чого ви ведете. У нього ведете. нема функції будівництва кораблів. Він А командує хто тим, що їде, відповідає за підготовку. цього взагалі флоту? Ну, хто має дати рішення, що ми маємо будувати ці кораблі, чи закупати їх, чи щось таке? Це рішення повинні дати державні документи, починаючи з морської доктрини, з якої ми почали говорити. Стратегія розвитку морської діяльності держави. Наприклад, для цивільних це транспортна стратегія. Це, наприклад, документи такого рівня, як
державна програма кораблебудування. Тобто, ви розумієте, є стратегія, а є реалізація. Тому що реалізувати потрібно гроші. Гроші закладуються відповідно в бюджет. Тобто спочатку має бути оця морська доктрина, а потім вже програми по кораблебудуванню, наприклад. А зараз морська доктрина ця розробляється чи ні? Вона розробляється, але за рахунок цієї бюрократичної системи вона ходить з повільно просто. з одного 2 года йде розробка. Вона вже розроблена, але йде міжвідомче погодження. Затвердження. І вона зараз блукає по бюрократичним коридорам для того, щоб вийти на остаточний рівень і затвердження і введення в дію постанови Кабінету міністрів України. Коли? Відомо вам, коли вона пройде це всі бюрократичні? Ще діада? Мені, до речі, невідомо, раз 2 роки вже цей процес, скажімо так, буксує. Дуже важливо сказати, але я сподіваюся, що в цьому році все-таки ми вийдемо на стратегічний документ. Але ж бюджет цього року вже складений. Ну, то есть вы докопались до корня, да? То есть пока нет доктрины, нет стратегии, не будет ничего строиться, ничего закупаться, не будет ни гражданский флот, ни военный, просто решений никто не примет, пока нет доктрины. Я правильно говорю? Пока стратегии нет. Так. Але ж ми повинні говорити про досвід 2009 року, коли теж була прийнята морська доктрина, але ж то ми вже похоронили в 15 році. Але ж, на жаль, нічого не змінилося. Тобто її прийняла підзаконні акти чи акти, які реалізацію її будували? Національний флот і цивільний, і воєнний, як йшов на дно, так і не йде на дно. Але я хотів звернути ще увагу про одне. Знову ж питання непослідовності державної політики. Ми мали досвід за часів незалежності України створення 2 рази державного органу, який би зміг скоординувати і подолати оцей бюрократичний бар'єр, в яким ми зараз зіткнулися з морською доктриною. Перший, це, скажімо так, образно, це морська колегія чи координаційна рада за морської політики. І туди входили представники всіх, скажімо так, галузей, воєнних, всіх галузей, суднобудівна, гідрографія, морські порти, перевезення, рибальство, таке інше. Тобто це були економісти, фінансисти, тобто це дуже серйозний був орган, який був сформований перший раз у 1995 році. Так. А що він був сформований. В 2000 році при проведенні адміністративних реформ він був розформований. У 2004 році формується знову координаційна рада, якраз по розвитку морської галузі держав. У 2005 році вона знову закінчує своє існування. І тобто на даному етапі ви зрозумієте одне, поки не буде єдиного координатора цього процесу, і не буде єдиного координатора, не буде єдиного органу, буде така бюрократичні колізії і не буде на виході. Хто має створити цей орган чи призначити ту саму єдину людину, яка буде відповідати за все? На мою думку, досвід 95-го року, це був орган створений при президентові України. Тобто рішенням президента ми можемо творити такий... А там іначе не виходить, тому що частина функції воєнна. Правильно я розумію? Да. Ні, тобто я просто сьогодні від вас намагаюся протягом всього ефіру добитися... Хто виноват? Навіть вопрос відповіді на питання, хто винен, а ви так дипломатично не кажете, ви кажете влада. Тепер почули, що може рішення президента створити цю колегію. І ця колегія, вона може бути або при президентові, або може бути при Кабміні, тому що фінансовий ресурс... Або при Раді нацбезпеки. При Раді нацбезпеки, я думаю, що ні. Оце 2 органи, це президент і Кабінет міністрів України, де може функціонувати такий орган, який може формувати і державну політику, він може формувати її, він може контролювати, він може координувати цю діяльність і в кінці кінців, про те, що ви говорите, відповідати. Розумієте, тому що зараз... Последний вопрос, просто у нас время уходит. У вас есть вера, уверенность в том, что в этом году все-таки будет военная доктрина Украины принята? Морская доктрина. Морская, извините. Да. Я сподіваюся. А що будуть прийняті підзаконні акти, чи то нормативні інші акти, які мають реалізувати її реалізацію таке? В цьому році слабко віриться, тому що бюджет уже сформований, можна говорити про цю тему лише з бюджету 18 року,
коли він починає Ну, то есть, формувати, зрозуміло. бюджет Тобто следующего з года, 19-го то есть, року. как мы понимаем, і дивіться, і ви повинні зрозуміти, що ці програми, от, наприклад, вони ж не бувають програми там однодневки чи однорічки там і таке інше. Якщо формується державна програма кораблебудування, то ця програма багато з урахуванням років, великих десятиріччями. термінів будівництва кораблів, вона як мінімум повинна бути до 2035 року. Чому? Тому що задіяна така кількість підприємств, такий економічний довгий потенціал. цикл великий, так. Поэтому тут же экономичное планування, тут же и финансовое планування. Дякуємо вам, Сергею. Настроение плохое, если думать о морской доктрине, потому что ее нет. И пока, как мы понимаем, еще год не будет точно, ничего сделано не будет. То есть в морском плане Украина стоит на месте абсолютно уже многие-многие годы. Спасибо вам, Сергей, за то, что пришли. Ми йдемо на новини і повернемося за 10, 15 або 20 хвилин в цю студію. Дочекайтеся. Вона знаходиться на якорі.